Німеччина передає Україні додатково 66 американських бронеавтомобілів класу МРАП для безпечнішого перевезення наших військових на фронті. Ці бронемашини – доповнення до найбільшого пакету військової допомоги від Німеччини. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про ББМ Bat UMG. Розробкою такої бронемашини займається американська компанія TEC. Це один з світових лідерів у виробництві броньованої та важкоброньованої техніки. Bat UMG виробляється на базі цивільного Ford F-550 з колісною формулою 4х4. МРЕП – це все-таки довести до точки спішування, забезпечити при цьому безпеку під час пересування різними дорогами, забезпечити протимінний захист. Споряджена бронемашина важить понад 10 тонн. Екіпаж – двоє осіб – водій та командир. В десантному відділенні поміщається до 8 бійців. Броня забезпечує захист від куль калібром 7,62 мм, а спеціальне V-подібне днище витримує підрив на протитанковій міні. Хороша вантажопідйомність – до 2750 кг – дозволяє встановлювати і додаткове бронювання. Бронювання може здійснюватися як у базовій версії, так і шляхом використання додаткового бронювання, але тоді ми зменшуємо кількість особового складу, який машина перевозить з однієї точки в іншу точку. Краща захищеність, менше особового складу. В базовій версії це іде броньова сталь, а додаткові зсередини обшити кевларом, це стандартна версія. Швидкість бронемашини по шосе до 100 км на годину. По пересіченій місцевості – 30. Bat UMG долає пагорби у 60 градусів, схили у 30 та водойми до метра глибиною. Це, як правило, вже стандартні опції, тобто обов'язковий повітрозабірник, який забирає повітря для двигуна з даху автомобіля або на висоті даху, вихлопна труба, яка така також піднята, як правило, на 1,20 м, а то і на 1,5 м. Вперше про передачу цих бронемашин компанія TEC заявила минулого літа. Партія зі 100 бронеавтомобілів обійшлася в понад 23 мільйони доларів. Це за кошти міжнародної спільноти. У грудні минулого року на Bat UMG працювали українські військові у Бахмуті. Зберігайте спокій, вірте в Збройні Сили.